Вітаю усіх. Сьогодні в мене знову на зв'язку Анатолій Кондратів і Марія Воробець. І розпочнемо ми з такої нагальної теми, яка зараз у нас в інтернеті розповсюджується, що 5.04 о 5.45 за Києвом – це планетарна медитація, перемога над страхами називається. Це переломний момент в історії людства. Відбудеться найсильніше з'єднання Юпітера і Плутона, і подальше потрібне з'єднання Сатурна, Плутона, Юпітера. Таке з'єднання останній раз було 700 років тому, коли тамплієри створили кабальну банківську систему. Ну, це трошки не так, але взагалі-то з цим. Ну, і там далі, я думаю, що, мабуть, це всім людям, які хоч трохи цікавляться духовністю, цей пост викидається самим Фейсбуком. Давайте обговоримо цю медитацію, тому що ми знаємо, що благими намірами буває виставлена дорога не трохи не туди. Дякую, дякую, Анатолій. Доброго дня, гарного весняного дня. Так, хочеться сказати дуже важливі слова про любу медитацію загальну, тому що кожна людина знаходиться в своєму стані і в своєму розумінні, що таке сонце. А там саме текст говорить про з'єднання з сонцем, з центральним сонцем і так далі. І уява в кожної людини на рівні її сприйняття. І тому важливо, якщо ви включаєтесь в цю медитацію, потрібно не те, що розчинитись в просторі, це зрозуміло, але потрібно сказати такі слова вашому мозку, який може сприймати різні речі і не розуміти, що він сприймає. Вашому мозку сказати такі слова, що істина єдина, дух єдиний. І входячи в медитацію, я залишаюсь і я є в істині, я є в дусі істини. І налаштуватися на цю правду. Тобто істина єдина. І єдине, що від нас потрібно, це перебувати в цій істині під час цієї медитації. І тоді цей дух буде направляти і вірно орієнтувати ваш розум на сприйняття даної медитації. І поєднання з цими світлими силами, ну, в якій знаходиться в сонці, через сонце, там, як пояснюється в цій медитації. Це ідея хороша, але єдине, що треба, це залишатися в істині, бо істина одна на всіх. Дякую. Додасте щось, Анатолійович? Ну, буквально два слова. Дуже чітко і дуже сказала правильно Марія. Я є істина, я є в дусі. Оці три фрази сказав і працювати. Але як працювати далі? Ми все-таки українці. Значить, уявляємо територію України. Уявляємо територію. Ми всі бачили мапу України, ми всі уявляємо територію України і заливаємо її жовто-блакитними кольорами. Жовто-блакитними кольорами. Більше нічого не треба. Ми українці і нам треба лад навести у себе вдома. Да, ми люди світу, але я не допоможу світу, якщо в мене буде не гаразд. Тому кожен має зробити у себе, щоб було дуже добре, і тоді в світі буде прекрасно. От все, що я скажу з цієї медитації. Я працюю в цій медитації. Дякую за підсказку, що як працювати. Наступне запитання від Олександра Шостуна. Як вийти з замкнутого кола рабської психології, перебуваючи у рабстві? Коли я прочитав це запитання, я одразу згадав одну книжку, про характерника, котрий, навчаючись характерництву, попав в полон до турків. І він був на каменоломнях, працював. І що цікаво, що всі, хто там був в полоні, скніли. Ну, ясно, що хто в полоні гарно годує, хто мало працює. Там в полоні погано годують. В полоні тому рабстві, скажімо так, дуже важка праця. Але він ставав все сильнішим і красивішим, а всі інші навпаки скніли і помирали поступово. Тобто, знов таки, прийняти, зрозуміти, усвідомити. Так, прийми, це твоє кармічне надбання, ти маєш це пройти. Зрозуміти, чому ти це отримав, а усвідомивши, рости над цим, ти людина, ти маєш рости над цим.
І більше нічого не треба. Я скажу, людина, котра навчалась характерництву, росла, красивішала і сильнішала, ставав в рабстві, в полоні, де погано годують, де погано, де знущаються над ним. Всі інші, навпаки, скніли, бо скиглили, як казав, пам'ятаєте наш колишній прирост, скиглили. Так от скиглили і поступово помирали, а він ріс і ставав ще красивішим і все сильнішим. Рости над цим треба. Прийняти, зрозуміти, усвідомити і рости над цим. Дякую. Марія, додати щось? Так, так. Гадаємо прості слова із Тараса Григоровича Шевченка, вірша Тараса Григоровича Шевченка «Мені 13-й минало». Він також, він був не в простій ситуації, але коли йому 13-й минало, він пас ягнята за селом, чи то так сонечко сіяло, чи то мені чогось було, мені так любо-любо стало. Мені так любо-любо стало. Ну, а далі не наче у Бога було там. Не наче у Бога. Ну, в розумінні людини це не наче в найвищій силі і в істині. Тобто це в задоволенні абсолютно. Не наче це говорить про те, що ми є цим світлом, і тому ми можемо відчувати саме це світло. Це раз. Це треба зрозуміти і усвідомити. Так. Друге. Вам слід, тому, хто вважає себе дійсно в рабстві, сісти, взяти листочок паперу, ручку і записувати, чим ви не являєтесь. І це відкреслювати. Що ви вважаєте? Якщо ви вважаєте, що ви тільки тіло, тоді дуже важко працювати. Але ви усвідомте, сидіть і входячи в розуміння і усвідомлення, хто ви є, ви відкреслюєте, ви не ніс. Ви не ваш зуб, ви не ваше вухо, ви не ваше волосся і так далі. Що далі? Що глибше заходить? Що ви далі? Ви ваша думка? Далі. Невже ви ваша думка? Ви б тоді літали невідомо де. Так, ви не ваша думка. А що далі? І глибше до чого ви доберетесь? І це якраз до чого ви доберетесь, вас буде поступово звільнювати від того рабства, яке знаходиться тільки в голові. Бо ми лише своїм розумом робимо це рабство. Насправді матриця існує, система існує, але існували завжди, існуватимуть і є люди, котрі знаходяться за межами системи. А за межами системи можна вийти, тільки перебуваючи в дусі і в цій істині. Дякую. Наступне запитання. В одному з відео говорилося, що дитина народжується чистою, то чому у цьому світі гунни виявляються сильнішими і перемагають божественну чистоту? Я думаю, що Анатолій Ліч, мабуть, хоче сказати. Тут треба коротко пояснити. Все, ну, людина живе в такому становищі, яке вона сама для себе створює. І нікуди від цього не дінеться. Ніхто тобі не лікар. Людина сама має створити ауру навколо себе. Ну, ауру, я кажу, це цей стан свій. І я вам скажу, що можна в бідності бути щасливим, і в багатстві нещасним. І я скажу, що дуже багато так і є. Тому що багатий завжди хвилюється, куди дінеться його багатство, а бідний не хвилюється, в нього його немає. І він цим щасливий. Тому що, але я не закликаю до багатства, я не закликаю до бідності. Я закликаю до того, щоб людина сама собі творила. І давайте стосовно дитини. Дитина народжується чистою. Що таке чистою? В якому плані чистою? Дитина народжується з тією самою кармічними напрацюваннями, як і всі інші люди. Так, дитина себе творить поступово, і навіть тіло творить, ви знаєте, я вже говорив про це, і це пише, про це пише Ліс Бурбо, дитина від впливів на неї, вона творить навіть своє тіло. Але кармічні надбання, які дитина напрацювала, нікуди не діваються. І дуже часто ставлять запитання, ну як же так, дитина народила чистою і померла в 2 роки. Таке буває, чи там в рік маленькою померла. Як так, чому і так далі, і так далі. Вімалананда казав, я ці 1000 разів буду повторювати, європейцям казав, вашим Богом є ваша карма. І нікуди від цього не ділися. Дитина народжується з тією самою кармою, що й доросла людина має таку ж саму карму. Тому треба чітко усвідомити, дитина є
і має сутність таку саму, як і доросла людина. І ця сутність превалює в ній. А тіло вже несе цю сутність, і ця сутність напрацьовує якийсь досвід, якийсь, відпрацьовує якісь проблеми і так далі, і так далі. Тому дитина – це така ж сама людина і така ж сама сутність, як і дорослий член. І ніякої чистоти в ній немає, є тільки те, що вона приносить, і з якою метою вона приходить в цей світ. От і все. Ще додам два слова, кілька слів. Ну, дитина дійсно має оце все своє минуле в собі, і вона в ДНК вона це несе, це однозначно. Але єдине, що в ній чисте, це її сприйняття, тому що вона вивчає світ по-новому. І, але вона знаходиться, її оцю певну сутність кидає саме в ту сім'ю для того, щоб відробити от ті минулі свої кармічні прив'язки. Лише одне сприйняття. Єдине, що проблемно. Те, що батьки забивають це сприйняття ще своїми проблемами, це робить і школа, і так далі, дуже багато. Бо ми знаємо, що школа, думають, що от дитина пішла в школу вчитися, але ми знаємо, які там вчителі сидять, перш за все, своїми кармічними прив'язками і так далі. І кожен крок людини – це її вибір. Вибір – звільнитися від своїх минулих надбань, чи навпаки заглибитися в них. Пізнати щось чи забути взагалі, хто ти є. Оце от якраз перед цим вибором стоїть завжди людина і та сутність, котра взагалі живе. От, і я також два слова хочу вставити. Так, так. Як каже Марія. Справа в тому, що дитина до 3-4 років пам'ятає свої попередні втілення. Мені декілька дітей розповідали про це, причому діти, які ще толком не вміють розмовляти, але мені вже розповідали. Треба не соромитись просто запитувати їх. Але наш соціум, наші батьки забивають їх так, що дитина забуває і формує, ну, наш соціум і наші батьки формують психіку цієї дитини. А психе – психе. Згадайте, психе, що таке з грецької, це душа. Тобто сформували душу таку, що вже дитина нічого толком не пам'ятає, нічого толком не розуміє, і ми починаємо, як каже Марія, школа, і так далі, і так далі. Починаємо з неї ліпити вже ту снігову бабу, яка не завжди є нормальною. Тому треба навпаки, з дитиною працювати так, щоб дитина пам'ятала всі свої попередні життя, своє втілення, і вона розуміла, для чого вона сюди прийшла. І тоді це буде ідеальна дитина. Це буде ідеальна дитина. Дякую. І ще слід, якщо навіть словами Платона сказати, що ви інколи учите ту дитину тому, що і насильно учите, а слід дійсно грою пояснювати якісь, ну, любу науку і так далі, треба грою для того, щоб усвідомити, побачити, до чого здатна дитина. Тому що дитина приходить на світ з якимось талантом. І в кожної дитини є певна, є іскра, є та сила, котра поєднує всіх. Але в кожної дитини вона своя. Ну, зрозуміло. Ну, тут ще хочеться додати, що, якби, буває так часто, що батьки там дуже хотіли... Алло. Так, Марія. У Марії так. Щось поганий зв'язок появився. Ти пропадала тільки що. Скажи останні два речення, що ти казала. Так, так. У дитини, котрої є бажання творити там, мистецтвом займатися, інколи її звертають увагу до точних наук, і тому дуже таким чином ламають її психіку, і це дуже важко. Тобто треба дійсно визначати, до чого дитина здатна. Кожна людина має свій талант. Дякую. Нещодавно в Фейсбуці була така коротенька стаття, що у сім'ї народився дитина з церебральним паралічем. Ну, це біда, дійсно. Причини потім розкажемо, поговоримо про це. Але батько відшукав, до чого він прийшов, і ця дитина з церебральним паралічем стала видатним музикантом. Тому що він прийшов стати музикантом, він прийшов перебороти цю свою проблему. І він прийшов, і він став музикантом, тому що батько знайшов те,
Для чого він прийшов? Для чого він прийшов, розумієте? І це батьки мають цим займатися. Вони мають першу чергу знаходити в дитині оці приховані таланти. Так, і так. Тільки тоді наша земля стане раєм, коли людина буде свою місію кожен виконувати. Ми так. Про це завжди говоримо. Дякую. Ясно. Від себе хотів додати маленький нюанс такий, так, що ми в минулих програмах казали стосовно того, що наш життя тут нагадує гру аркаду, щоб пройти на інший рівень знань, тобто розвитку, треба спочатку відшукати багато там різних схованок, ну хто грав такі довгі ігри, той знає, там якісь небезпеки уникнути якихось, там обійти щось, пролізти кудись. І якщо ви не пролазите, то ви помираєте. Тобто ви створили помилку у грі, починаєте все спочатку. І от, скажімо так, у цій грі є певні такі речі, коли ви трошки збереглися. Тобто в вашому ДНК записаний ваш минулий досвід, але вам треба ще його дізнатися. І от дитина сюди приходить з цим повністю минулим досвідом і починає практично з того місця, де вона закінчила попереднє життя. І таким чином, щоб вийти звідси, з цього кола сансари, потрібно це, ну, дійти до самого фіналу гри і потім свідомо. Ви можете, наприклад, коли ви знаєте, коли вже знайшли все і перед вами відкрились двері, що ви можете виходити з цієї гри, ви можете повернути ще там якихось своїм друзям допомогти, якщо це гра колективна, ще кудись. Ви вже тоді виходите, коли захочете, якщо вам вже надоїло грати. Да? Так наші предки колись робили, як писав про них там, по-моєму, Платон чи хто, що на півночі жили люди, які їли одні злаки там і фрукти, вони не їли, не вживали м'яса, їхні там люди, які були зрілого віку, вони коли надоїдало їм жити, то вони кидалися скелі, бо вони не помирали взагалі. Ну, так написано це, він на Гіпербореї, про Гіпербореї писав. От. І про дітей ще таке коротке резюме, що зазвичай у батьків є якісь нереалізовані свої таланти. Наприклад, там мати хотіла весь час грати на піаніно. І коли дитина народжується, вона обов'язково цю дитину веде на те піаніно. От у мене в самого такий досвід був там у моєї там дочки, що вона говорила, коли я закінчу цю музикальну школу, я візьму сокиру і це піаніно порубаю. Да? Але ж ну, то треба мати, якби, коротше говоря, ну, клепку в голові, і тому ми ділимося з вами своїм досвідом власним, щоб ви цих помилок ну, не повторювали наші. От, перейду тепер до наступного запитання. Нас тут Ліна питає, а що вам відомо про новий процес створення енергії в тілі людини, дякуючи центросомам? Чи дійсно цей процес можливий у теперішньому тілі людини і за яких умов? Таке глибоке запитання. Взагалі-то, ну, якби, я не сказав би, що ми тут якусь енергію створюємо, да? Ми можемо її проводити, як будь-які провідники, але створювати це щось таке нове. Ну, можливо, мої колеги краще знають. Анатолій Ілліч. Я взагалі не розумію запитання це, але я можу сказати, що все залежить від людини, до чого вона йде, і що вона хоче. Розумієте? Хотіти – це дуже добре, а реалізувати своє бажання – це ще краще. Так от, якщо ти вмієш, хочеш і реалізовуєш своє бажання, тобто те, що ми говорили попередньо, якщо тобі, як кажуть в народі, це тобі народу написано, і ти це виконуєш, це найкращий варіант. Найкращий варіант. І якщо, так, все енергії, якщо ти вже став творцем енергії яких, ну то ти вже взагалі дійшов дуже високого рівня. Але нам спочатку треба навчитись приймати і пропрацьовувати ті енергії, які нам дає Всесвіт. І от якщо ми навчимось приймати енергії і пропрацьовувати їх, це вже буде дуже, дуже класно. А якщо ми ще почнемо творити, ну, так ми стаємо творцями. Чудово. Чудово. Творимо, якщо ми можемо, творимо. Ще хочеться додати і таку істину. Істина одна. І ця енергія вже є у вас. Та енергія, все є у вас, вже є. Просто її треба віднайти всередині себе і вміти з нею працювати. В будь-якому випадку всі енергії вже є, і ваш розум просто нічого не може створити. Створити можете ви, коли ви в дусі, світ, в якому ви будете перебувати. Тоді, коли ви будете користуватися цим духом, будете в єдності з цим духом і своєю серединою. Дякую. Так, ну, якщо інше запитання от Івана Степановича, наш постійний, до речі, глядач і дописувач. Якщо використання матеріальної енергії повертається негативом до свого споживача, то чи також небезпечно користуватися електрикою або грінням, наприклад, дров виділяє енергію, або бензин в авто, чи то я щось неправильно розумію?
на таке питання, можна сказати, навіть з долькою гумору, так, ноткою. Я думаю, що треба пояснити, що ми мали на увазі дещо інше енергії минулої передачі. Ми мали на увазі, зокрема я, що є всесвітня гармонія. І коли ви силою своєї думки, наміру берете якусь енергію, там невідомо яку, ну священники всі беруть це енергію з егрегора, з різних егрегорів, в тому числі живе слово, це дуже теж вже егрегор накачаний. Оскільки ви туди свою енергію обращаєте, то крім того зомбування, яке ви отримуєте, там у нас є один глядач такий, крім того зомбування позитивного так званого, ви ще витрачаєте час свого життя. А якщо вам вже відомо, що нічого нікуди не звичає, якщо хтось витрачає, то хтось цю штуку набуває, так? І тому ця енергія збирається в певному егрегорі, і той керує цим егрегором, той ту енергію може витрачати. І витрачати її можна ну, на будь-які потреби. Не завжди вони там позитивні, як каже Анатолій Ліч, а частіше вони бувають пов'язані бомбсіми люди з якимись особистими бажаннями, там, бажанням влади, бажанням багатства якогось такого. І тоді оця, ви цю енергію використовуючи, змінюєте гармонію. Тобто ви заставляєте, як пояснити, я колись пояснив в одній з програм, от є, до речі, наприклад, ну, калюжа. І оця калюжа стоїть, вона просто стоїть. Я беру вентилятор, вмикаю розетку і ставлю його зверху. І він дме на цю калюжу, і вода розступається, і там починає травка рости, там якісь там камашки заводяться, там, не знаю, може пташки гнізда почнуть вити, в залежності від розміру. Але коли ви цей вентилятор прибираєте, тобто забрали свою енергію, то що робиться? Гармонія відновлюється моментально. І ці всі, вода сходиться, і ці всі камашки, там, чи що ви там створили, воно все руйнується. Розумієте? Тобто ви втручались, і в цей час, якби то, що було в гармонії, було без гармонії. А оскільки ви втручаєтесь в гармонію Всесвіту, то за це Всесвіт вам ну, подякує в лапках, так би мовити. Я як за першу освіту інженер, я можу сказати, що це дуже нерозумно не користуватися якимись винаходами, який створив наш народ, не тільки наш народ, взагалі народ землі. Але є своє але. Ясно, що ці винаходи треба привести до гармонії з навколишнім середовищем. Ясно, що спалюючи вугілля, ми отруюємо атмосферу. Але спалюючи вугілля, ми приводимо в рух генератори, які виробляють електроенергію, якими ми користуємося. Ясно, що треба йти до тих технологій, які дають можливість не отруювати навколишнє середовище, але виробляти, скажімо, ту саму електроенергію. Це треба підняти питання, які піднімав Тесла. Це була високого рівня сутність, яка прийшла і яка не до кінця була зрозумілою, між іншим, условленим. Просто треба сьогодні треба подивитися на наш світ, який ми забруднили, який ми, вибачайте за таке слово, запаскудили до такої степені, що починаються і ці віруси, і так далі, і так далі, і так далі. Але треба терміново повернутися обличчям, скажімо, до електромобілів, а не до автомобілів на бензині чи на диспаливі, котрі забруднюють середовище, а у нас зараз в Києві вже їх мільйони, навіть не мільйон, а мільйони, і в Україні, і так далі, і так далі, і у світі також. І повернутися обличчям терміново. Я просто дивуюсь владі, ну як тільки з'явився перший автомобіль, у нас ледве цей завод в ЗАЗ ледве дихав. Ну чого ж розуму не вистачило в нашої влади тут же розмістити збирання цих автомобілів на тому ЗАЗі, котрий стояв і нічого не виробляв. Ні, чухались. Ні, ледве-ледве повзли. Ні, тільки зараз дійшло, але ж уже ж ми не попереду планети всієї, ви розумієте? А можна ж було б справді стати лідером цієї справи. Так, як і у всьому. Самі собі створюємо проблеми, які треба терміново вирішувати, не вирішимо, ми загинемо. Так, і тому слід зауважити. Ми вчора говорили про енергії, які знаходяться вже безпосередньо в атомі, в тому числі електрика, магнітне поле. Просто треба вміти їх видобувати, а ми спалюємо, ми робимо, люди роблять тройну якусь роботу непотрібну, яка забруднює середовище. А як Тесла казав, всередині вже все є. І те, і те, і те. Все створено від духа.
І тому от, треба слід робити технології альтернативні. Оце це сонячне світло, от, всілякі оці хвиля може здобувати нову і так далі. Все для того, щоб людина звільнялася від всяких енергій, котрі забруднюють нашу планету. Дякую. Так, так. Так, тут у нас ще наступний читач, глядач. Володя запитує, що є в світі біороботи і які вони? От. Так, є. Давайте два слова. Два слова, давайте. Що це таке? Справа в тому, що коли людина повністю зазомбована від сприйняття невірною інформацією, дослухалася інколи з біоробота, з звичайної людини роблять біоробота. І ми бачимо це на наших політиків. Наші політики всі однозначно визначні, ведучі політики це таких імперських держав. Це вже немає всередині нічого людського, тільки тому, що дуже далеко, я маю на увазі сусідньої держави і так далі, дуже багато політиків, якщо ми подивимося на їх енергокомплекс, чому вони не отримують енергію безпосередньо від духу, їх ведуть певні сили, котрі їх і своєю деструктивною енергією вони споживають. І тому вони роблять деструкції навколо себе. То це тому, тільки тому, що їхнє сприйняття абсолютно відійшло від тієї сили, котра називається духом, істиною, єдністю. І не сприймає її, вони не приймають. Вони тільки живуть на споживанні чиєїсь енергії, на споживанні того чи іншого. І тому в них одна ціль – це збагачення, збагачення. Це біороботи. Це вже людина, котра повністю підчинила себе от певним цивілізаціям, інформації і так далі. Тобто не живе своїм розумом, а й ними керують. Нема чого додати. Це саме так і є. Саме так і є, тут нікуди не дінеться від цього. І, на жаль, таких дуже багато людей. Дуже багато. Дуже багато, я можу сказати. Так, наступне запитання. Наступне запитання, це буде останнє, бо передача добігає до кінця. Як пізнати дух? Дайте практичні поради. Що порадити можливо почитати? Я так думаю, що це запитання до Анатолія Ілліча. Пізнати дух це дуже складно і це дуже просто, скажу вам так. Це дуже складно і це дуже просто. Просто треба поставити собі таке завдання. Читання це дуже добре, але прочитати треба дуже багато для того, щоб пізнати. Я вам скажу так, що можна не читати зовсім і пізнати, а можна прочитати тисячі книжок і не пізнати. Треба поставити собі таке завдання. Я хочу жити в дусі. І як сотню раз казав, бути тут і зараз. Якщо ви будете йти цим шляхом, ви пізнаєте себе, як казав Сократ, і надбаєте світ. Тому можна читати. Можна шукати, можна знайти учителя, котрий вам вас направить і підскаже. Але це дуже складне запитання і в той же час дуже просте. Тому шукайте і ви знайдете. Так. Ми всі знаходимося в дусі, і інакше б ми просто не були. І інша справа, як сприймати це все. Ми от є істиною. Якщо ви задасетеся ціллю, дійсно прийняти цю істину, що істина є одна, що ви всі в дусі і від духу, що тільки дух, як казав Тарас Григорович Шевченко в своєму вірші, ще раз, любо стало. Оцей стан – це підказка, коли ви розчиняєтесь у красі природи, у красі якогось дійства, коли вам до душі от пісня, яка звучить така з високою вібрацією, все високовібраційне, вся інформація високовібраційна, радісна, чиста, вона веде до пізнання духу, до пізнання єдності. І оце прагнення лише от пізнати себе, як оцей безкінечний дух,
як пізнати себе як цей безкінечний дух, котрий знаходиться в нас і нікуди від нас не дівається. Оце єдине приведе вас до єдності, до духу. І як казав, до речі, Толстой, коли от в старця запитували ці слова, вони дуже вірно визначають. У старця, у романі «Воскресіння», його посвідньому, описується про те, що запитують старця, в якої ви віри, дідусю? Ніякої віри. А в що ви вірите? Ні в що не вірю, в себе вірю. А чому так ви вірите? Як в себе вірите? Він каже, вірю в свій дух. Якщо б ви вірили в свій дух, всі б були заодно. Так. Так. Ну тоді на цій позитивній ноті будемо закінчити цю програму. Підписуйтесь на наш канал, будьте завжди в дусі, будьте тут і зараз. І все в вас вдасться. Щасти усім. Всього найкращого.